У Полтаві хочуть відкликати одразу 6 депутатів Полтавської міської ради – Оксану Деркач, Івана Діденка, Володимира Корнійчука, Світлану Бондареву, Ярослава Мартинюка та Тимофія Гаєвого. На прес-зустрічі із журналістами Оксана Деркач повідомила, їх відкликання незаконне та назвала 3 причини, за якими згідно зі статтею 37 Закону про статус депутатів місцевих рад можна відіслати обранців. Перше. Порушення депутатом місцевої ради положень Конституції і законів України, що встановлено судом. Друге. Пропуск депутатом місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань ради або засідань комісій, постійних комісій, невиконання них без поважних причин, обов'язків депутата. І третє. Це невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципом положенням його передвиборчої програми. Відкликають обранців за зраду партійної програми, зазначили на зустрічі. На це обранці відповіли так. У програмі партії «Рідне місто» є ті програми, які зараз ми всі разом реалізовуємо, працюючи я в міській раді на посаді і колеги депутатами. Зараз провадився бюджет, допомога, що ми можемо адресно надавати тим, хто її потребує. Ну, от я вважаю, що я не зраджувала своєї програми, яку обіцяла виборцям. Якщо пан Шамота вважає, що працювати з людьми на своєму округу – це зрада, що ходити допомагати, робити кариші, під'їзди – це зрада, то я так не вважаю. Днем раніше, 12 червня, в приміщенні полтавської філії «Суспільне мовлення» проходило засідання по збору голосів за відкликання 6 депутатів. За словами екс-обранця Дениса Поліщука, якого на 15-й сесії міської ради вивели з депутатського складу, збір голосів відбувався в закритому форматі. Зайти туди можна було, попередньо зареєструвавшись та отримавши жовтий талончик зі штампом. Хотів би потрапити туди і дійсно сказати свою думку. Але, на жаль, їх не впустила охорона. Не впускали до приміщення й Оксану Деркач. Хоча вона, розповідає, прийшла на ефір до телеканалу. У нас була домовленість, що о 19:05 я повинна бути разом з Артемом Іванюком в студії. То коли я підійшла до входу на Полтаву, мені перекрили вхід і сказали, що я туди війти не можу. Але я йшла в студію, допоки не вийшла журналістка і не за руку мене не забрала, мені не дозволяли входити. Паралельно на площі перед Суспільним розгорнулося наметове містечко проти відкликання депутатів. Якщо 2 зібрання були легітимними, тобто з дотриманням всіх правил, документи мають направити в територіальну виборчу комісію. В останній винесуть рішення – відкликати чи зупинити процедуру.